Доброго дня. Сьогодні я вам покажу, розкажу про сорт Енглашенька. Початку опис автора, як завжди. Білі, звичайні напівмахрові анютки. Інколи з'являються рожеві плямки. На цій квіточці. Часто бачила в інтернеті, де взагалі майже на всіх пальчиках виокрас. Далі. Доброго дня. Сьогодні я вам покажу, розкажу про сорт Енглашенька. Початку опис автора, як завжди. Білі, звичайні напівмахрові анютки. Інколи з'являються рожеві плямки. На цій квіточці. Часто бачила в інтернеті, де взагалі майже на всіх пальчиках виокрас. Далі. Загострене, світло-зелене листя, дуже пружнє листя. Чути, так? Таке товсте. І пружні листочки. На фітилі росте супер, не замикає. Розмножується швидко, листочки дають багато діток. Зацвітає дуже рано, мені прийшло показати розетку. Це перше цвітіння. Ну, доросла розетка, я не бачила більше 8 см діаметром, тобто класна мініатюра. Розетку робить рівненько, причому не тільки ось так рівне коло рівненьке, але вона ще й каскадики рівні робить, нікуди не крутить листочки, навіть якщо буде на підвіконні. Ось так. Ну що ще сказати? Класний сорт, заводьте Енглашенька. І радуйтесь. Дякую за увагу.